партнерів, зміцнення стійкості та обороноздатності є виграшною в цілому для усього регіону і впевнений дуже важливою для усіх країн Європейського Союзу. Підтримка безпекова дуже важлива, підтримка економічна дуже важлива. Дякую. Сідайте, будь ласка. Please. Шановний пане президенте, шановний Еммануель, пані та панове, присутні гості, шановні журналісти. Я радо вітаю в Україні президента Французької Республіки Еммануеля Макрона. Цей візит. 24 роки у нас не було лідера Франції. Це для нас велика честь. Я дякую, що ти зараз тут. І ми чекали на це. І дякую тобі за твою власну підтримку України. Дуже дякую. 26 січня, яка була 22 року, і майбутні перемовини вже в Берліні наблизять нас до проведення саміту формату Нормандії. Ми маємо спільне з президентом Макроном бачення щодо актуальних загроз та безпекових викликів для України, для всієї Європи, для світу в цілому. Вони вимагають єдності і нових проактивних підходів європейського лідерства. Ми продовжимо взаємодію для деокупації територій України, частин наших територій. Сьогодні підтримка України з боку партнерів, зміцнення стійкості та обороноздатності є виграшною в цілому для усього регіону і впевнений дуже важливою для усіх країн Європейського Союзу. Підтримка безпекова дуже важлива, підтримка економічна дуже важлива, і ми дуже цінуємо такий крок солідарності з іншими державами, потужний крок саме з боку Еммануеля, з боку Франції, виділення 1,2 мільярда євро макрофінансової допомоги Україні. Це дійсно нам допоможе стабілізувати нашу економіку. Ми зараз вже непогано йдемо, але це потужний крок для економічної стійкості України. Важливим питанням нашої зустрічі стало залучення Франції до спільних економічних і, насамперед, інфраструктурних проєктів. Я ціную, що французька сторона бере активну участь у відновленні інфраструктури нашої держави, покращення життя наших громадян, пожежно-рятувальної техніки з дезотеля Шельріфо на 300 мільйонів євро. Також реалізується проєкт з будівництва, зокрема у місті Миколаїв, патрульних катерів для Державної прикордонної служби. І Україна та Франція продовжують розвивати співробітництво з компанією Airbus щодо створення національного перевізника. Окрім цього, в рамках військово-технічного співробітництва між нашими державами сьогодні підписано угоду про співпрацю між Укроборонпромом та французькою стороною, компанією Thales. Також сьогодні підписано спільну заяву Укроборонпрому з французькою стороною щодо реформ оборонно-промислового комплексу України. Загалом ми провели сьогодні змістовні, я вважаю, дуже результативні перемовини. Дякую Еммануелю особисто, це дуже важливо. Дякую за підтримку України з боку Франції. Переконаний, наші переговори дадуть поштовх багатьом дуже важливим речам. А найголовніше – це безпека нашої держави, безпека Європи. Ще раз тобі дякую, що ти приїхав підтримати мене, підтримати державу Україну, а значить підтримати кожного громадянина України. Le contexte que nous connaissons, le sang-froid dont vous faites preuve et dont fait preuve le peuple ukrainien face à la pression militaire qui s'exerce à vos frontières et sur votre territoire force le respect. Aux côtés de l'Allemagne, la France s'est déterminée, Monsieur le Président, à poursuivre inlassablement ses efforts de médiation entre la Russie et l'Ukraine pour mettre fin au conflit. Nous avons eu l'occasion, ensemble, avec le président Poutine et à l'époque la chancelière Merkel, de tenir ce qui fut le dernière réunion en format dit de Normandie à Paris, en décembre 2019 donc. Les 4 chefs d'État et de gouvernement du format Normandie étaient parvenus à se mettre d'accord sur des mesures immédiates à mettre en œuvre, en particulier dans le domaine humanitaire, et entre autres le retour des territoires séparatistes de Donetsk et de Louhansk sous la souveraineté de l'Ukraine, et qu'à cet égard, les accords de Minsk sont aussi la meilleure protection de l'intégrité territoriale de l'Ukraine. Sur la base de ce double engagement, russe et ukrainien, nous avons désormais la possibilité de faire avancer ces négociations.
Beaucoup de temps a été perdu à s'interroger sur tel ou tel format, sur telle ou telle méthode de négociation. Je crois qu'il est désormais temps que tous les participants à ces négociations s'engagent dans un dialogue de bonne foi. Et le chemin est possible et notre volonté, pour ce qui est de l'Allemagne et de la France, est de vous accompagner sur celui-ci. Et je souhaite donc, nous allons continuer de l'évoquer ensemble à nouveau en rentrant dans le détail, mais que nous puissions de manière très concrète avancer sur les sujets techniques qui restent, une pression militaire inédite, des exercices militaires nouveaux et un risque d'escalade. La Russie, en adoptant cette posture menaçante, a décidé très clairement de mettre pression sur la communauté internationale. J'ai eu l'occasion hier d'en parler longuement avec le président Poutine. Et la démarche que j'ai engagée en me rendant à Moscou et à Kiev vise précisément à restituer collectivement ordre, stabilité et sécurité sur notre continent, qui est mis à mal par cette pression militaire croissante. Je crois pour ma part qu'il y a des solutions concrètes, pratiques, qui nous permettront d'avancer. Nous avons eu l'occasion de l'évoquer ensemble. J'ai eu l'occasion de l'évoquer également avec le président Poutine, comme je l'ai fait avec mes partenaires européens et plusieurs de nos amis. Notre volonté pour les prochaines semaines et les prochains mois est justement que la situation se stabilise et que nous puissions réengager